Здравствуйте. Скільки годин ви стоїте тут? Від 7-ї ранку. З 7-ї ранку? Але то ми далеко стояли, ми ж там стояли, чуть не біля вогню. І скільки тривається? Ну, залежить, якщо поляк робить, то можна скоренько, якщо ні, то можна лише. А скоренько це скільки? Ну, 3-4 години. І це кожні 5 днів? Кожен день. Можна 10 годин їхати. Десь 400 машин, час, і 10-часова очередь. І ті люди, которых, не знаю, у которых є іноземні номера, із-за глупої налогової системи, із-за непомірних налогів на ввоз машин, это при той ситуации, когда иностранцы, когда покупают, то есть когда возят иностранную машину, они могут год не выжить. Это глупый, дискриминационный закон, специально принят для того, чтобы выкачивать деньги и чтобы дискриминировать людей. Поэтому я хочу обратиться к премьер-министру Гройсману. Господин премьер-министр, если у вас есть хоть толечко уважения к своим гражданам, если у вас есть хоть толечко любви к своей стране, немедленно отмените этот глупый дискриминационный закон. Немедленно освободите вот этих людей от этого идиотизма. Немедленно уберите эти очереди. Потому что так не поступают со собственными гражданами. Заходите в Раду и уберите немедленно, в ближайшие дни. Так цивилизованные страны не поступают. И это одно решение премьер-министра. Не надо нам глупости рассказывать, что это не вы решаете. Вы можете одним росчерком пера вот это отменить. Мы говорим об европейской интеграции. Каждый день на границе Украины с Европой 10-часовые очереди. Они спокойно в кабинете обсуждают черт знает что. Они должны все побросать и ехать сюда. И этим людям помогать. Так действуют нормальные правительства. Что у них есть важнее сделать в этом Печерском треугольнике, чем этим людям помочь? И туалета немає. Это абсолютно не человеческое. Людей просто надо их привезти, просто привязать этих министров. Без туалета здесь 10 часов. Пусть вот один раз, пусть если Гройсман имеет хоть маленький авторитет, привезет своих министров, и пусть они здесь 10 часов постоят без туалета, в этом холоде или в жару летом. И пусть они попробуют, как вы чувствуете граждане. Кто-то из министров здесь хоть раз был, вот в этих очередях? Их родственники в этих очередях стоят? Никто не. А почему вас заставляют стоять? Перша людина, яка приїхала з нами тут говорить. За скільки років, скільки ми їздимо, то перша людина, яка бійшла до людей, з нами розмовляє. Зробили платні, а до людей неможливо зайти. А так ніхто більше не ну. А так проїхали, 27 машин охорони проїхали і привезли, і казали, що поїхати. Ви перші, хто з нами розмовляє. Перша людина, яка не побоялася за людей. Так. Якщо оцей пан буде... стояв недавно на кордоні. Я стояв у вас 11 годин. Де ви стояли? Ось тут, на вашому кордоні. Черга відповідно була. Ні, так, черга була так, що звідси приїздили ліві люди на польській реєстрації. По домовленості з вами вони проїздили. Поки я не попросив начальника зміни прикордонників. Я категорично не згоден. Ви можете не погоджуватись. Люди, бачите, стоять тисячі людей. Вони не мають рації, вони говорять неправду. А ви один маєте рацію, маєте правду. Де та інфраструктура, гроші на яку дає Європейський Союз на будівництво і переходів прикордонних і тих самих туалетів? Де ці інфраструктурні об'єкти? А ви говорите, що я маю йти, десь ви домовилися з місцевим самоврядуванням про те, щоб туалет шукати? Черга стояла, Черга стояла 7 годин. Як тільки приїхав пан Михайло, черга от пролітає, буквально за 15 хвилин майже нікого нема. Як так буває, що поки ніхто на вас не звертає увагу, черга стоїть годинами, десятками годин?